хотів достроково припинити повноваження і, так би мовити, вийти із депутатства, та колеги не дали згоди. Депутат Бердичівської міської ради Костянтин Казаков, написавши заяву, чекав рішення депутатів. На 3 із 5 комісій проєкт підтримали. Під час сесії думки дещо розділились. Якщо депутат хоче, чому ми маємо перешкоджати його бажання? Чому наша комісія проголосувала за? Тому що заява Казакова не вчора з'явилася. Так? Про неї місяць-півтора, можливо, більше, хто ми почули. Було розроблено проєкт рішення. До нас не надійшло жодного іншого повідомлення про те, що депутат відкликає. Тому ми підтримали. Зараз депутат точно так само не оголошує про те, що він відкликає. Попередньо депутат навіть не розповів, чому пішов на такий крок. Сказав, що виступить лише після голосування. Тож депутати й проголосували 17 за і 14 утримались. Голосів не вистачило, і Костянтин Казаков залишився в депутатах. Свій крок пояснив таким чином. Повноваження. В мене було декілька аргументів, тому що як я публікував в сторінці в Фейсбуці, і ви бачили 24 сертифікати, 5 дипломів я не публікував. Багато в мене є напрямків моєї роботи, багато людей до мене звертається за допомогою. А зараз я розпочав навчання ще в одній школі. Такий часовий термін у мене дуже, дуже стислий, і я депутатська діяльність теж потребує великого часового ресурсу. Чимось приходилось десь жертвувати. Я спілкувався з колегами, колеги сказали, що можеш трошки менше приділяти уваги депутатській діяльності на комісіях і так далі, якісь комісії пропускати. Якось будемо з цим жити. Дякую.